На відміну від більшості наших колег, депутатів і політиків, і я, і моя команда, ми дуже напружено працювали, більше 10 областей України об'їхав і мав можливість спілкуватися з тисячами людей. Тому я знаю, які проблеми в людей, що їх найбільше хвилює. Більшість із тих, хто сидить тут, і в цьому залі, і на Печерському трикутнику, абсолютно далекі від реальних проблем людей, від того, як вони виживають, тому що створюють штучний для себе комфортний світ, де зовсім інші проблеми, ніж у переважної більшості українців. Ключове питання – це бардак, який сьогодні в країні. Хаос, анархія, неможливість захистити свої права, відсутність влади, величезна кількість чиновників з космічними зарплатами, судді, прокурори, а на робітників кажуть, грошей на підвищення зарплат немає. Пенсіонерам пенсії кажуть, немає грошей перерахувати. Тому для відновлення країни, для відновлення економічного зростання ключове – це наведення порядку. Саме тому на День Конституції ми ініціювали зміни до Конституції, коли нам пропонують парламентську республіку, ще щось, хто довіри з нормальних при своєму розумі людей цьому гнилому політичному болоту свою дитину. Коли на роботу не ходять, коли відповідальності немає. Яка парламентська республіка? Це консервація цього бардака і хаоса. Тому я пропоную сильну президентську владу, ліквідацію посади прем'єр-міністра, скорочення чисельності депутатів до 200 чоловік. І, шановні колеги, ми підготуємо ці зміни до Конституції і до кожного з вас звернемося, щоб ви підписали. Ви ж всі народу розказуєте, що ви хочете порядку. От давайте підтримувати, щоб люди суддів напряму обирали, а не за мішки грошей в кабінетах рішають, кому бути суддею. Щоб не було протистояння у владі, коли ділять мільярди грошей дерибання, замість того, щоб вирішувати проблеми людей. Тому наведення залізного порядку в Україні, скорочення чиновників, скорочення чисельності депутатів – оце наші пропозиції, які, я сподіваюся, колеги-депутати всі з радістю підтримають.